Військові просять не встановлювати граничний розмір пенсій, але Верховний суд України звернувся до Конституційного. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому та на боці кого. Разом з тим, поліція відтепер буде мати змогу лікуватися на час військового стану навіть у приватних лікарнях. І це, друзі, за наш з вами кошт безкоштовно. Так-так, безкоштовно для них. А військові, які поранені, мають отримувати 500 гривень, як і отримували раніше. І нове ноу-хау від Безуглої, яка розповіла, що так чи інакше кожен має воювати. Але чи можливо це практично? Про все по порядку. Вітаємо усіх вас, дорогі наші глядачі. З вами, як завжди, новини Медіакор. В студії Олександр Шавлюк. Ми працюємо завдяки вам, тому не забувайте підтримувати нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Адже всі відео виходять на благодійній основі, їх ніхто не оплачує, їх ніхто не замовляє. Тому, друзі, допомагайте. Разом з тим, ми залишаємо QR-код на Монобанку для підтримки наших військовослужбовців. На жаль, держава не забезпечує усім необхідним, і деяким службовцям потрібна військова тепла форма. Тому не шкодуйте і підтримайте, бо вони захищають нас там, ми маємо захищати їх тут. Так ось, Верховна Рада України прийняла закон, яким дозволила працівникам поліції лікуватися за кошт державного бюджету. Напевне, це буде так. Або ж взагалі безкоштовно для відповідних клінік. Тому що саме так встановлено цим законом. Але разом з тим не встановлено, як будуть компенсуватися ці витрати на лікування. Нагадуємо, мова в цьому законі йде про усіх працівників поліції, а не про тих, які воюють. На превеликий жаль, чомусь в Україні ті, хто в тилу, мають право на безкоштовне лікування навіть у приватних клініках. А військовослужбовці, приходячи сюди пораненими, мають лікуватися за свій рахунок і отримувати на місяць 500 гривень, оскільки їх виводять за штат. Як ви вважаєте, такий підхід справедливий? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Разом з тим, військовослужбовці просять не зменшувати граничний розмір пенсій. Через що наші бійці неодноразово звертались до судів, і вже навіть Конституційний суд України виніс відповідне рішення. Раніше Конституційний суд вказав, що будь-яке зменшення пенсії військовослужбовцям не є конституційним, а отже попередні норми були скасовані. Тепер цього разу держава хоче зменшити відповідний граничний розмір. Тобто до там 20, здається, тисяч гривень з копійками. Іншими словами, усі громадяни України, в тому числі військовослужбовці, не зможуть отримувати більшу пенсію, ніж зазначено у цьому граничному розмірі. Саме тому Верховний суд України звернувся до Конституційного суду України про надання роз'яснень та визнання неконституційним таких положень. Оскільки Конституційний суд раніше по таких справах приймав рішення на користь військових, ми впевнені, що й цього разу буде аналогічне рішення. Про що, звичайно ж, доповімо вам, коли воно буде. Щоб не пропустити нічого, обов'язково натисніть підписатись та дзвіночок. А щоб люди знали свої права, обов'язково поширюйте наші відео серед своїх близьких та знайомих і у соціальних мережах. Вам це зробити дуже легко, але людям така інформація може бути в нагоді. А далі в нас пані Безугла, Мар'яна Безугла. Ви вже знаєте про таку депутатшу, яка робить взагалі якісь цікаві рухи, речі, чи то подає певні ідеї, законопроекти тощо. Так ось, вона вирішила, що якимось чином Україна має закріпити у законодавстві обов'язок будь-кого із сім'ї, увага, будь-кого, а в сім'ї це чоловік, дружина, діти, воювати у цій війні. Іншими словами, якщо в сім'ї буде
хтось один, хто не воює, то його обов'язково мають забрати. От тільки питання, якщо такий закон буде, як тоді буде з ВЛКК? Скажімо, якщо чоловік не проходить ВЛКК, то що, обов'язково мають забрати жінку? А тепер увага, якщо обоє не пройдуть у сім'ї ВЛКК, то залишити поза увагою цей закон. Чи знову із хворих ВЛКК будуть виходити здорові люди? До речі, як ви думаєте про цей законопроект, чи, так би мовити, ініціативу Мар'яни Безуглої? Пишіть у коментарях під цим відео. На сьогодні це все, друзі. До скорих зустрічей у наступних відеоматеріалах.